справа, тому що оцінка за виконання 8,9. Ми ждемо виступлення влади, надіємося, що вона зараз зіб'ється і виложиться на максимум. Так, це одна з її улюблених вправ, яку не змінювали з минулого року, трошки ускладнили, пропрацювали, але ця вправа залишилась. Мені дуже подобається це упражнення. Небольшая потеря у Влады, но совсем-совсем должна быть небольшая сбавка. В целом упражнение она прошла очень хорошо, по три вращения в затяжке она на полупальце скрутила четко, молодец. Была очень сосредоточена она в упражнении. Ну и загальна складність вправи може компенсувати цю невеличку помилку. Потерю, конечно. Да, упражнение у нее очень сложное. Єлена Смірнова отримує оцінку 19,5 за свій виступ з м'ячем. Смотрим повтор. Ми запрошуємо на Крилин Крістіну Пріцную, Естонія.